3 грудня на календарі. В ефірі інформаційний випуск новин «Час». В студії працює Ярина Марків. Просто зараз дивіться про таке. Покращення інфраструктури. Ремонт доріг. Я можу і ти можеш. Акція гідності. Дороги зимою. Автомобільні колапси. Різдвяний піст. Традиції та заборони. Розпочнемо його традиційно із новин зі Сходу України. Протягом доби 2 грудня збройні формування Російської Федерації 5 разів порушили режим припинення вогню на Донбасі. Про це повідомляє штаб операції Об'єднаних сил на сторінці у соцмережі Facebook. В районі відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Північ» російські окупаційні війська вели вогонь по наших укріпленнях зі стрілецької зброї поблизу Луганського. Вчора, 2 грудня, жоден військовослужбовець Об'єднаних сил внаслідок обстрілів не постраждав. Від початку цієї доби російські окупаційні війська вогневої активності не проявляли. Втрат з нашого боку немає. Поліція Мукачівщини встановлює обставини жахливої смертельної аварії, яка трапилася минулої доби. 2 грудня о 17:25 на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що на автодорозі Мукачево-Рогатин поблизу села Верхній Коропець трапилася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля марки ВАЗ 2108, не впоравшись з керуванням, допустив зіткнення з автокраном. 50-річна пасажирка легковика померла у лікарні. За даним фактом розпочато слідство. Прибувши за викликом, правоохоронці встановили, що водій автомобіля марки ВАЗ 2108, 49-річний мешканець села Кучава, не впоравшись з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з автокраном. За кермом останнього перебував 65-річний мукачевець. Наразі обставини та причини автопригоди з'ясовують правоохоронці. У Лондоні стартував дводенний саміт лідерів НАТО, приурочений до 70-річчя заснування Альянсу, який нині налічує 29 членів. Серед головних тем – узгодження спільної політики НАТО стосовно дестабілізуючої поведінки Кремля. Генсекретар Альянсу зазначив, що Росія останнім часом почала нарощувати потужність у Балтійському регіоні. Варто додати, що в Лондоні цього разу буде представлена і українська позиція. Міністр закордонних справ України Вадим Пристайко візьме участь у конференції NATO Engages, яка проходитиме паралельно із зустрічю лідерів Альянсу в Лондоні 3 грудня, попри попереднє рішення МЗС цього не робити. Президент США Дональд Трамп подякував своєму колезі Володимиру Зеленському за його інтерв'ю, яке той дав низці іноземних ЗМІ. Очільник Сполучених Штатів заявив, що президент України знову спростував те, що американський лідер міг тиснути на нього, тому справу про імпічмент можна вважати закритою. Цитую. Термінові новини. Президент України щойно знову оголосив, що президент Трамп не зробив нічого поганого щодо України або нашої взаємодії і дзвінків. Дякую президенту Зеленському. Тема закрита. Демократи, які нічого не роблять, мають нарешті повернутися до роботи. Про це написав президент Сполучених Штатів у своєму твіттері. На Закарпатті просто серед траси зайнялася вантажівка. Як повідомляє управління ДСНС України у Закарпатській області, вчора, 2 грудня, виникло загорання вантажного автомобіля «Вольво» за адресою Свалявський район, село Ганьковиця, траса Київ-Чоп. Пожежею знищено кабіну автомобіля, моторний відсік та два передні колеса, інформують вогнеборці. На гасіння залучалась одна одиниця техніки 9-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Свалява. Наразі причини загорання встановлюються. На Закарпатті є чимало населених пунктів, де дороги не ремонтували десятки років. Це й не дивно, адже часто в країні грошей не вистачає на автошляхи державного значення. Тим не менше, після запровадження адміністративної реформи і утворення ОТГ, у багатьох дотаційних населених пунктів з'явився шанс на покращення інфраструктури. Зарічево на Перечинщині – один з таких. Тему продовжить Яна Шершун. Дороги – чи не найболючіше питання області та й України в цілому. Фінансування часто не вистачає на важливі міжнародного та державного значення. Що вже тоді говорити про віддалені села? В деяких населених пунктах області дорожні покриття не відновлювали десятки років, як от у Зарічові на Перечинщині. Проте ситуація змінилася з входженням села до Перечинської ОТГ. Буквально за 2 роки тут вдалося відремонтувати ряд вулиць. Ми вже протягом останніх років ремонтуємо в першу чергу дороги, тому що люди це просять. Минулого року зроблено
вулицю Горького, далі частину Толстого, Духновича. Зараз ще кошти виділено доробити вулицю Горького, планується там 300 метрів доробити. Вулиця Суворова там наверху, зараз бачите, техніка вже почали робити, там виділено 1 100 000. І протяжність десь 500 метрів буде зроблено. Щодо сум, то ще кілька років тому вони були просто нереальними для села. Вулиця Духновича, протяжність 381 метр, там ширина 4,5 метрів дороги, там 1 036 000. Далі частина, то йшло поточний, вулиці Толстого, 200 000, 115 метрів. Горького вулиця 1 800 000 минулого року. Додамо, що вулицю Суворова почали ремонтувати нещодавно. Зі слів голови Перечинської ОТГ, були певні проблеми з тендерними процедурами. Два рази зірвався тендер по визначенню підрядника, і поки ці всі процедури пройшли, от дійшли до такого періоду, що зараз йдуть підготовчі роботи, і при настанні сприятливих умов буде заасфальтовано ще не вся вулиця, але десь половина вулиці Суворова, а також доробляємо вулицю Горького. В наступному році інфраструктуру в селі також планують вдосконалювати. Голова ОТГ каже, що зробити все відразу навряд чи вдасться, а от поступово – реально. 3 грудня відзначають Міжнародний день людей з особливими потребами. В цей час у всьому світі організовують різноманітні заходи, щоб привернути увагу людей до проблем цієї категорії суспільства, щоб захистити їх гідність, права та благополуччя. Зокрема, в Ужгороді відбулася акція під назвою «Я можу і ти можеш». Більше про неї розкажуть вам мої колеги вже за мить. Сьогодні в Ужгороді на площі Поштовій відбулася акція «Я можу і ти можеш», присвячена Міжнародному дню людей з інвалідністю. Саме цього дня усі присутні почули особисті історії та голос людей з обмеженими можливостями. Не дивлячись на те, що я в інвалідному візку, але я стараюсь бути активним, бути корисним нашому суспільству, моїм близьким, ну і, звичайно, самому собі. Чому? Тому що я не хочу, щоб на мене дивилися як на людину з інвалідністю. Я хочу дивитися на мене як на достойну людину, яка може себе, не дивитися в такому положенні, реалізувати себе. Також для учасників та гостей заходу провели інструктажі, як використовувати спеціалізовані засоби для пересування. Великим пальчиком і так. Я такі обода. За обода обома руками. Просто вперед починаємо штовхати. І слідкуємо, куди їдемо вперед, щоб не попасти в якусь ямочку. Молодь таким акціям дуже тішиться і радіє, що у сучасному світі на людей з обмеженими можливостями все більше звертають увагу та допомагають їм. Також після акції у приміщенні Ужгородської міської ради відбулася прес-конференція, ініційована Закарпатським регіональним центром соціально-трудової реабілітації та професійної орієнтації «Вибір» спільно з управлінням міжнародного співробітництва та інновацій Ужгородської міської ради у рамках виконання проекту «Соціальна турбота про здоров'я». Це символічно, що саме сьогодні ми презентуємо цей проект, який дасть змогу покращити соціальну адаптацію, реабілітацію людей з інвалідністю. Ці люди з інвалідністю були повністю адаптовані для суспільного життя в нашому місті, могла навчатися, працювати, приймати участь в різних культурних, спортивних заходах. І реалізація цієї програми дасть змогу покращити матеріально-технічне забезпечення саме цих організацій. Це і «Карітас», це і «Дорога життя», це і організація «Надія», організація «Все можемо». Проект «Соціальна турбота про здоров'я» реалізовують за співфінансування Європейського Союзу у рамках програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Важливо зазначити, що в Україні пріоритетні регіони – це Закарпаття, Івано-Франківськ та Чернівецька область, але з обмеженими можливостями. Без українського партнера ця програма не може реалізовувати проекти, тобто умовою є обов'язкова участь України. Метою проекту є покращити здоров'я клієнтів закладів соціальних послуг як в Кошицькому краї, так і в Закарпатській області. Головним заявником і головним партнером або одержувачем є Кошицький самоврядний край, а з української сторони виступають дві організації. Це Ужгородська міська рада в особі управління міжнародного співробітництва та інновацій і Закарпатський регіональний центр соціально-трудової реабілітації та професійної орієнтації «Вибір». Зокрема, поговорили і про проблеми, з якими стикаються організації, учасники програми. Найбільш болюча тема – це доступність. Доступність не в плані, що там
важко по дорозі йти. А якраз це доступність географічна, тобто добратися з Рахова, з Хуста, це 120 гривень, 150 гривень. У мене працівник з Виноградова, він щотижня приїжджає, то в нього дорога 240 гривень. Тут буде дуже важливим ще і той самий обмін досвідом, переймання того, що вже було зроблено. Школа вихідного дня для батьків дітей з особливими освітніми потребами працюватиме в інклюзивно-ресурсному центрі в Ужгороді. Як відомо, заклад відвідують діти з особливими потребами, яким надають психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги. Проводять тут і семінари-практикуми для педагогів та батьків. Відтепер у так званій школі вихідного дня для батьків проводитимуться ще й консультації для рідних дітей з особливими освітніми потребами з приводу надання їм психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг. За словами керівниці центру Ірини Кремінської, спілкування та обмін досвідом сприятиме згуртованості не лише навколо теми інклюзії, а й розвитку самих батьків, з якими працюватимуть психологи центру. Перший сніг випав за графіком на початку першого місяця зими, у ніч з 1 на 2 грудня. І одразу халепа як для пішоходів, так і для водіїв, а найбільше для дорожників. Адже не всі ще підготувалися належним чином до погіршення погодних умов. Не обійшлося і без колапсів на дорогах краю, про це свідчать численні коментарі, фото та відео у соцмережах. Детальніше про стан готовності до примх погоди – Ірина Ковальчук. Перший снігопад, перша ожеледиця на дорогах і тротуарах. Як то кажуть, у грудні неочікувано прийшла зима і перший сніг закарпатців застав зненацька. Та вулиця, що паралельна Капітульній, там спуск, там не посипано. Ну так десь посипано, але мало мучки. Ось. Ну трошки, так. Да. Особливо на Капітульній теж. Поки що не бачив, щоб розчищали дороги. Слизько на підйомах, на жаль. Проблематично підніматися. Ну і проблема через тих водіїв, які ще не змінили на зимню гуму колеса. Вчасно все, готуюся. Першим ділом це шина міняється на зимову, на початку листопада обов'язково. Перевіряються всі рідини, тобто антифріз міняється новий, обов'язково дивляться тормозна система. Тобто гальмівні колодки обов'язково треба міняти і їхати. У понеділок, 2 грудня, рух автівок в Ужгороді був ускладнений. У час пік практично на всіх центральних вулицях – затори. Сьогодні зранку вже трошки із запізненням, в зв'язку з тим, що ви розумієте, коли перший сніг, завжди починаються якісь колапси. В першу чергу підсипання мостів, підсипання тих частин нашого міста, де є ухили і так далі, і так далі. Загалом на даній компанії працює 12 одиниць техніки, великої техніки і 4 одиниці малої техніки для прибирання територій пішохідної зони. КШЕП, директор Іван Михайлович Довбак, це основна частина, це вся наша техніка, яка на протязі зимнього періоду буде повністю забезпечувати порядок по місту Ужгороду. Повністю забезпечено всіма сумішами підприємство. Інші підприємства теж мають суміші для посипання. Це пісок із сіллю. Не обійшлося без колапсів і на автошляхах державного значення. Про це свідчать численні обурені коментарі, фото та відео у соцмережах. До прикладу, великий затор був на трасі Київ-Чоп біля села Глибоке на Ужгородщині. Станом на 16 годину 2 грудня патрульні поліціянти зафіксували на території обслуговування 11 ДТП. Сьогодні на ранок задіяно було в чергуванні 37 одиниць техніки, це погрузчики і піскорозкидачі. Трошки вийшла у нас проблема. ДПЦ трохи спізнився, то вже вийшла трошки проблема у нас на Глибокому. Утрудний приїзд був і штучно трошки зроблений, пробуксували дві великі вантажівки, і решту транспорту їхав дуже-дуже повільно, можливо, що багато людей ще на літній резині. 936 кілометрів – протяжність доріг державного значення у Закарпатті. За їхнє утримання відповідає облавтодор. Задіяні згідно укладених угод Закарпаття.
початки «Облавдудор», ще був 77 приватна організація і приватна організація «Технобуцентр». «Технобуцентр» обслуговує Київ-Чоп, «Облавдудорогу», ще був 77 обслуговує Бережський, Виноградівський район, дороги державного значення, і нарешту дороги обслуговує Закарпатський «Облавдудор». Одиниці техніки по державних дорогах, усіх це 137 одиниць. 9 одиниць – це технобут центра і 7 одиниць – ще був 77. Решту техніка – це облавдудор. 60% прогнозованої річної потреби підсипних сумішей було заготовлено до цієї зими. Це 8 тонн солі і 12 тонн піску і щебеневих матеріалів. Більше уваги, запевнили дорожники, приділятимуть перевалам. Проте варто і самим водіям подбати про безпеку руху, подбати про технічний стан автівки, не порушувати правила та бути пильними за кермом. А про відповідальність за стан доріг у зимовий період – детальніше у підсумковій програмі «7 днів». Прийшла зима і слід міняти шини. Юристи нагадали українським водіям про важливість стеження за станом шин їхніх автомобілів і дотримуватися чинних правил дорожнього руху. Відповідно до них забороняється експлуатація транспортного засобу, якщо зніс його шин складає 1,6 мм для легкових та вантажівок до 3,5 тонн, 1 мм для вантажівок понад 3,5 тонни та 2 мм для автобусів. Проте водії самі зможуть вирішувати, який тип шин їм використовувати – літні чи зимові. У випадку порушення цих правил водій може отримати штраф у розмірі 340 гривень, а також авто може бути затримане до заміни шин. А у випадку повторного порушення правил щодо шин водію може загрожувати позбавлення прав на термін до 6 місяців. Нацгвардійці патрулюватимуть гірські райони Закарпаття, щоб підвищити рівень безпеки відпочивальників під час зимового курортного сезону. Відповідну інформацію розмістила на сайті Національної гвардії України. Мобільний резерв Нацгвардії вже приступив до роботи у Виноградові Закарпатської області. Військові патрулі стежитимуть за громадським порядком у містах на 6 маршрутах патрулювання вдень і вночі. Для виконання завдань з охорони громадського порядку у важкодоступних гірських районах військовослужбовці використовуватимуть квадроцикли, снігоходи, лижі та гірське спорядження. Також на озброєнні нацгвардійців є тепловізори та прилади нічного бачення. Загалом до служби з охорони громадського порядку у Виноградівському районі Закарпатської області залучено близько 60 військовослужбовців Національної гвардії України. Очільник Державної митної служби Максим Нефьодов анонсував звільнення 500 працівників митниці. У рамках оновлення Державної митної служби України понад 500 одіозних митників не переведуть з Державної фіскальної служби до нової структури. Їх буде звільнено з роботи. Тим часом конкурси на посади до оновленої митниці розпочинаються від кінця грудня. Керівник наголосив, що без якісного оновлення складу відомства та без звільнень одіозних працівників корупція буде продовжуватися. Я абсолютно не вірю людям, які 20 років створювали ту систему, яка, очевидно, не задовольняє ні нас, як платників податків, ні політиків. Без звільнення, як мінімум 500 старих кадрів, які заплямували себе. Рухатися вперед – це, чесно кажучи, імітація реформи. Імітувати реформу я точно не буду, підкреслив Нефьодов. І знову про митницю. Протягом декількох останніх днів на Закарпаття намагалися завести брендового одягу на суму понад 200 тисяч гривень. З нелегальним товаром закарпатські митники на кордоні зупинили румуна та двох українців. У прес-службі закарпатської митниці розповідають, що громадянина Румунії з напакованим Mercedes Sprinter митники перехопили ще 30 листопада. А от 1 грудня на кордоні зупинили двох українців на автобусах, вщент заповнених речами іноземних брендів. Як в іноземця, так і в українців в ході митного контролю працівники митниці виявили, зокрема, різних розмірів одяг, взуття, жіночі сумки, ремені відомих брендів – Louis Vuitton, Gucci, Chanel, Zara, H&M, Mango, Massimo Dutti, Bershka, Stradivarius, Barberi. В румуна митники нарахували товару майже на 59 тисяч гривень, в одного з українців – на майже 113 тисяч гривень, а в другого – на понад 30 тисяч гривень. Так як сумарна вартість, яких перевищує еквівалент 500 євро та сумарна вага, яких перевищує 50 кілограм, митники всі знайдені товари вилучили.
Україна вперше у 2018 році взяла участь в дослідженні ПІСА – міжнародної програми дослідження успішності учнів, яке відбувається кожні 3 роки. Національний та міжнародний звіти за 2018 рік представили 3 грудня, пише прес-служба МОН. Виявилось, що українські школярі та студенти відстають від однолітків з Європи. 36% з них не досягли навіть базового рівня знань з математики. В дослідженнях порівнювали успішність учнів 78 країн світу віком від 15 років. Ганна Новосад поділилася враженнями від результатів. Ми розраховуємо на те, що отримані результати стануть сигналом для наших вчителів, батьків та суспільства загалом. Тепер має стати очевидним, що реформа шкільної освіти для України не забаганка, а об'єктивна потреба. 28 листопада розпочався Різдвяний піст – останній піст цього року, який готує душу і тіло вірян до зустрічі Різдва Христового. То що ж є головними завданнями Різдвяного посту? Обмеження у продуктах харчування чи все ж духовне очищення? Більше про це дивіться у наступному сюжеті. Різдвяний піст в Україні традиційно розпочинається 28 листопада. Триватиме він 40 днів і завершиться напередодні Різдва Христового 6 січня 2020 року. Піст – це дійсно час благословенний, час, в якому кожен християнин, перебуваючи в любові до ближнього, в любові до Бога, очищує своє серце, очищує свою душу, щоб дійсно в належному стані, в належному приготуванні зустріти велич і красу праздника Різдва Христового. Різдвяний піст встановила церква для того, аби духовно об'єднати християн із Богом. Цей піст відрізняється від інших постів на протязі цілого церковного року. Адже ми маємо це приготування, скажімо, дійсно до радісного свята. Знаємо, що кожен з нас любить це свято, шанує це свято. Наші місцеві традиції, вони чудові, адже ми колядуємо, йдемо до наших рідних, до наших близьких. Це є час, коли ми проводимо разом з Богом, разом з спільнотою в храмі, правда? І це є час, коли ми проводимо своїм ближнім, з нашими найріднішими в сім'ях. Враховуючи довготривалість Різдвяного посту, він не є суворим, як Великий чи Успанський піст. З раціону виключаються молочні продукти, яйця та м'ясо, а в окремі дні дозволяється вино та риба. Звичайно, їжа, утримання в їжі, воно скріплює дух, правда? Воно заставляє ставитися нас в певні рамки, щоб ми, ставлячи своє тіло, свою плоть в певні рамки, могли тим самим власну душу забезпечити якимись корисним духовним добром. Тому піст для християнина, в першу чергу, це є те, яке дарує для серця, для душі очищення, поглиблення. Справжній піст полягає не лише у тому, аби обмежувати себе у вживанні певних продуктів. У період посту нам варто дотримуватися духовності. Піст не може існувати без молитви. Молитва – це є той стан, коли людина поглиблює свої помисли, поглиблює свою душу, своє серце в тому намірі, щоб дійсно прожити той час, благословений час посту, достойно. Щиро молитися, бути милостивим, утримуватися від спокус та обмежувати веселощі у своєму житті. Це останній піст у році, який готує душу та тіло вірян до зустрічі Різдва Христового. Ці 3 елементи, вони заставляють нас де-факто вже автоматично відключати свою душу, скажімо так, правда? Колегувати її до того, щоб Ісус Христос, який приходить в цей світ, який із любові, з великої безмежної любові приходить в цей світ, міг дійсно вселитися в нашому серці для того, щоб ми заново переродилися, стали з тої тьми, стали з тої ями гріха і дійсно ступали стежкою, яка веде до Бога. Пам'ятайте, що світле і довгоочікуване свято Різдва треба зустрічати, звільнившись від гріхів та негативних думок. Це було останнє повідомлення випуску, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Пенсійні виплати, брифінг, життя в ОТГ, інфраструктурні зміни. Завжди більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Залишайтесь разом з МСТУДІО. До зустрічі!